Доброго дня, в ефірі інформаційний випуск. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Уроки у Хмельницькій школі номер 1, де вранці сталася пожежа, сьогодні скасували. Про це повідомила заступниця міського голови Галина Мельник. Нагадаю, близько 10-ї ранку пожежа виникла у підсобці, що поряд зі спортзалом на 4-му поверсі школи. Дітей евакуювали, ніхто не травмувався. Загасили пожежу близько 11-ї. Як усе було, дивіться у сюжеті. Ось так виглядає приміщення першої хмельницької школи, де сьогодні вранці сталася пожежа. Вогонь спалахнув на 4-му поверсі у підсобці біля спортивної зали. Владислав Франисюк – учень 8-го класу. В момент загоряння він перебував на 3-му поверсі на уроці. Ми чули вибух, не дуже сильний, але не дуже легенький. Такий, говорять, що це вибухнув газовий балон. І нам сказали евакуюватися, і ми вийшли вже. Директорка школи Олена Броварська каже, пожежу помітив охоронець, а також вчителі та учні, котрі в той момент були на вулиці. На щастя, в спортивному залі, де почалася пожежа, не було жодної дитини і жодного вчителя, тому що фізкультура відбувалася також на вулиці. Перше повідомлення про пожежу у цій школі до надзвичайників надійшло о 10:03. Наша знімальна група приїхала на місце події о 10:30. Просто зараз рятувальники подають рукам на 4-й поверх, аби загасити вогонь. Видно, що тут все вигоріло і вибито вікно. Пожежа пошкоджена на площі 35 метрів квадратних, два приміщення підсобних біля спортивного залу. Евакуація дітей здійснювалася паралельно персоналом школи під час ліквідації пожежі. І персонал школи діє в міру, оперативно. Тобто на момент, будемо відверто говорити, на протязі 10 хвилин жодної дитини в приміщенні школи вже не перебувало. Всього з приміщення евакуювали 482 людини, в тому числі 395 дітей. За словами Дмитра Бондаря, причина пожежі буде відома через 10 днів після результатів експертизи. Директорка школи Олена Броварська каже, загорітися могло через несправність електромережі. Припущення і вже є, мені здається, підтвердження, я не знаю, наскільки офіційне, від МЧС, що загоряння відбулося. Це було загоряння проводки електромережі. І тому вона зараз вимкнена, і ми будемо, це є певна процедура, щоб її увімкнути, тому що гасили це вода. За фактом пожежі поліція почала розслідування. На даний момент причина пожежі невідома. Ми будемо її встановлювати вже в процесі розслідування. Наразі вирішується питання про внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 270. Частина перша – це порушення правил пожежної безпеки. Загрожує позбавлення волі до 2-3 років. У школі ж після нинішньої пожежі відмінили уроки. Навчальний процес відновиться завтра. 4-й поверх перекриють, сказала заступниця Хмельницького міського голови Галина Мельник. Нам треба організувати, щоб приступили, все забрали бруд. Можна, пожежники зробили таке попереднє заключення, що можна на першому, другому, третьому поверсі навчатися, а 4-й поверх поки що локалізувати. Думаю, ми зараз сядемо, порадимося і, можливо, старші класи заберемо у наш навчальний комбінат, і вони зможуть там повчитися скільки треба, тобто місяць-два, поки ми зробимо спортзал і все те решта, ну, усувати недоліки. Скільки коштів потрібно на відновлення приміщення школи, у міській раді поки що не порахували. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Минулої ночі в Оринині Кам'янець-Подільського району горіла будівля недіючої поліклініки. Пожежа сталася близько першої години. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив дві кімнати приміщення. Це 36 квадратних метрів площі. Травмованих немає, повідомив начальник караулу обласного управління ДСНС Юрій Яковишин. Причини пожежі встановлюються. Близько першої години ночі на пункт зв'язку 6-ї державної пожежно-рятувальної частини поступило повідомлення про пожежу на території Оринської лікарні номер 2 Кам'янець-Подільського району в селі Оринін. До місця виклику негайно було направлено два відділення чергових караулів – 6-ї ДПРЧ та 5-ї ДПРЧ. По прибуттю на місце пожежі встановлено, що полум'ям охоплено дві кімнати незадіяної будівлі Оринської районної лікарні номер 2.
Пожежу локалізовано о 1:36, а повна ліквідація наступила близько 1:40. Причина пожежі на даний момент встановлюється. Військова школа «Мілітарія» запрацює в Кам'янці-Подільському 28 вересня в рамках військово-історичного дводенного фестивалю. Відбуватимуться всі події біля фортеці, каже Олександр Заремба, директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Чому саме школа? Це захід, який ми позиціонуємо як захід, на якому всі бажаючі учасники і глядачі можуть знайти щось для себе нове, щось навчитися, щось побачити, щось нове взнати. Тому, власне, школа і тому такий формат заходу. В п'ятницю 29 вересня о 16 годині тут біля замкового моста буде відтворена битва не якась конкретна, не конкретні бойові дії, а, власне, спроба відтворити, як виглядали бойові сутички між військами на цьому терені в першій половині 17 століття. Перед відтворенням битви 17 століття, каже Олександр Заремба, відбудуться показові виступи українських реконструкторів і їхніх колег з Білорусі, Польщі та Чехії. У п'ятницю ввечері виступатиме гурт «Хорей», який виконує музику тих часів. Крім цього, планується і смачна частина фестивалю, підготувати яку допомогли організаторам колеги з Польського інституту у Києві. Частина програми – це гастрономічна. В цьому році у нас з'явилася можливість зробити відтворення учти, тобто пиру, теж таким, який він був описаний в 1630-х роках. І субота в замку, другій половині дня, можна буде побачити майстер-класи наших шеф-кухарів, які будуть готувати страви того часу, і десь ближче до вечора спробувати їх скуштувати. До чемпіонату України з бойового мистецтва панкратіону готується 13-річна хмельничанка Аміна Гончар. Змагання заплановані на грудень в Одесі, розповів тренер Аміни Дмитро Павлюк. Тиждень тому спортсменка виграла чемпіонат світу з панкратіону в розділі «Гі» і «Ноу-гі» – боротьбі в кімоно і без нього. Більше розповість Ярослава Анташевська. У Аміни Гончар ранкове тренування на вулиці. Дівчина бігає, підтягується на перекладині і стрибає. Чергування занять на свіжому повітрі і в залі, каже тренер Аміни Дмитро Павлюк, ефективний спосіб підготовки спортсмена. На мою думку, завжди має бути йти за заняття в такому рваному ритмі, в рваному режимі. Це має бути і заняття в залі, там більше йде робота там, технічна, партер. Заняття на вулиці – це може бути, скажімо, більш кардіонавантаження, це кроси, це стрибочки різні, це рваний темп, там, скажімо, там кросік, плюс віджимання, плюс стрибочки. Для спортсмена, для роботи в боротьбі в паті, це дуже якби, таке гарне навантаження. Він тут так само, як і боротьба, йде рваний ритм. Аміна Гончар каже, їй подобаються вправи на швидкість. Найбільше я люблю бігати, тому що розроблюється дихальна система. Для спортсмена це важливо, коли в тебе проходить багато суточок підряд і ти не встигаєш відновлювати дихання. Бойовими мистецтвами 13-річна Аміна почала займатися 4 роки тому з ініціативи батька. Все почалось з того, що тато ходив в сусідній зал і вирішив, щоб я не сиділа вдома, віддати мене на боротьбу. Подобається тим, що боротьба так само, як і гімнастика, провіряє людину на стійкість, на міцність. Вона робить характер більш стійким до стресових ситуацій, до якихось незрозумілих ситуацій. За 4 роки занять бойовими мистецтвами Аміна Гончар виступала на 4 міжнародних стартах – одному чемпіонаті Європи і 3 чемпіонатах світу. Останній з них відбувся тиждень тому в Казахстані. Там хмельничанка виграла 2 золота в розділах «Гі» і «Ноу-гі» – боротьбі в кімоно і без нього. Змагання були досить для неї важкі. По-перше, це перша наїзла на вид спорту панкратіон, на греплінг, на такий великий старт. В неї було по три сутички. І всі вона перегравала досрочно больовими прийомами і задушливими. Найближчі змагання з панкратіону в Аміни Гончар заплановані на грудень. Це буде чемпіонат України в Одесі. Розслаблятися не можна, тому що мої суперники теж ростуть в техніці. Треба розвиватися, але без фанатизму на тренуваннях, без крові, без сліз приходити додому. У нас зараз є перша збірна України з панкратіону, і тепер їй не можна впасти на Україні навіть на друге місце. Вона вже має тримати свій імідж і свою формі, щоб тільки брати перші місця, щоб бути далі в списку збірної України. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. І на цьому ми завершуємо випуск. Більше новин дивіться о 19-й годині.